Чергова порція брехні від агресора Путіна. Чому така сильна і могутня держава, як Росія, боїться того, що на неї нападе Україна? Чому наша країна й далі на шпальтах світових видань? Чи вдасться Путін до повномасштабного нападу цієї зими? Порошенка підозрюють у державній зраді. Кому це вигідно і чому, пішовши на такий крок, Зеленський програв? Про це та більше дискутували у цій студії минулого четверга. Це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Я його ведучий Андрій Дідводюк. Ймовірне повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ця тема вже понад місяць одна з найважливіших серед обговорення не лише в нашій державі, а й цілому світі. Питання, на жаль, досі залишається відкритим. Ми не знаємо, які плани в агресора на цю зиму щодо України. Експерти переконують, подальша ситуація на Сході буде розгортатися в залежності від того, про що між собою домовляться Байден і Путін. До тих пір, поки між Росією і Америкою, між Байденом і Путіним йде діалог, про жоден напад Путіна на Україну йтися не може. Це очевидний факт. А тепер, і тому ми не повинні, я здивований тільки одним. Я здивований двохмісячною інформаційною кампанією, розгорнутою в західних медіа, що Росія ось-ось нападе. Оце це справді моє здивування. Не в Україні, не в Росії, а в західних медіа щодня з'являються інформації про нову батальйонну тактичну групу, про 100 тисяч, а потім про 100 плюс 200 тисяч і так далі. Насправді ключ до вирішення цієї проблеми чи до відповіді на це запитання лежить в тому, Байден домовиться з Путіним чи не домовиться. Якщо домовиться, то ця домовленість буде досягнута 100% коштом України, і я так зараз бачу, навіть коштом частини Східної Європи, частини членів НАТО. І я просто є здивований, як Америка на рівному місці втрачає своє і лідерство в демократичному світі, і лідерство в світі як таке. На мою думку, єдиною адекватною реакцією на так звані пропозиції Путіна у вигляді двох проєктів договорів, один з Америкою, другий з НАТО, мало би бути поступити так, як в свій час за Радянського Союзу поступала наша пошта, коли б ставила штемпель «Повернути без розгляду». Ось як треба було поступити на цей ультиматум, який дав Путін. Але Байден чинив по-іншому. Вони прийняли ці пропозиції до розгляду. І я сьогодні слухаю Путіна, який задоволено розказує, що Росія в цілому схвально сприйняла то, як Сполучені Штати Америки віднеслися до російських пропозицій. Оце найбільш тривожний дзвінок до України. Я не хочу говорити тут в категоріях перемоги чи зради. Ми просто повинні прийняти як реальний факт, що діалог між Байденом і Путіним йде. І цей діалог з великою ймовірністю може закінчитися несприятливо для України. Нині неабияк важливе для України посилення суб'єктності на міжнародній арені і збільшення фінансового забезпечення армії. Саме на цьому нині потрібно робити акцент українській владі. Крім Збройних сил України, важлива економіка, тому що, щоб утримувати Збройні сили України, потрібно, щоб ми могли заробляти і купляти нове озброєння, не тільки чекаючи, що нам дадуть БУшне наші західні партнери, і то вони думають. Нам ж не дали, я не знаю, F-16, чи крім джавелінів і так далі. Тобто немає цього. Партнери кажуть, от якщо нападе, тоді, друзі, за 8 років російської збройної агресії, що ви зробили для того, щоб Путін забрав свої війська з України, а не знову напав? Це перше. Тому друге питання, очевидно, в суб'єктності України важливо відіграє і гра національної збірної. І тут є моральний обов'язок і влади, і опозиції досліджувати досвід Фінляндії, додивитися досвід Ізраїлю, що вони робили взагалі. Коли було кілька спроб взагалі не допустити створення держави Ізраїль. А ми маємо вже понад тисячолітню історію держави України і найтриваліший період відтворення державності – 30 років. За яких умов у наші домівки може прийти повномасштабна війна? У студії розповів голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко. Війна прийде тоді до нас, коли ворог буде впевнений і переконаний, що він має суттєві переваги в озброєнні, в чисельності, в досвіду війська, в те, що він буде мати низькі втрати. А коли ми будемо озброєні до зубів, коли ми, звісно, візьмемо приклад Ізраїлю, Швейцарії, коли ми врешті-решт проголосуємо ті законопроекти, які в свій час пропонувала Свобода, які є в парламенті, зареєстровані, їх тільки треба проголосувати, про право на володіння вогнепальної зброї,
про закон про колаборацію, покарати всіх зрадників, всіх агентів, які є в органах влади і в тому числі в Збройних силах України, які, так би мати, так звані свинарчуки, які зривають держзамовлення, закупівлю озброєння, які підривають діяльність ВПК, які взривають склади. За попередні влади, нагадаю, 5 складів зірвали. Це на мільярди нанесені збитки державі і нікого не покарали. Ніхто не поніс відповідальності. Звісно, що ворог бачить, що ми слабкі. І можна брязкати зброєю, і тиснути. І саме основне запускати ту істерію. Адже ми побачили, що вони дійсно працюють не тільки на наші мізки, не тільки в наших засобах масової інформації, але й на Європу. Бо Європа практично повністю здалася Москві. Ви ж бачите, як їм підспівують і Німеччина, і Франція, і всі їхні телеканали. 2 місяці розповідають, що Путін нападе своїми 100-тисячними військами. Тому хочу нагадати, у нас сьогодні 250 тисяч. Ми готові дати відсіч, і ми розуміємо, що ті 100 тисяч, якщо сюди зайдуть, вони звідси не вийдуть. Ще один важливий момент, на якому наголошують наші гості, це те, що ніколи і будь-які стосунки з Росією не закінчаться миром. Ми завершить маємо свої відносини з Російською Федерацією повномасштабною війною. І почнеться вона в січні, як нам зараз розповідають, 22-го року чи 52-го року, залежить від нас. А залежить від нас лише вона, і стримати цю війну, і відтягнути її початок, може лише внутрішня політика на зміцнення української армії. І коли нам політики розповідають, що там треба шукати якусь дружбу з західними партнерами, знаходити там якусь підтримку, і що хтось там про щось має домовитись і здавати чи не здавати українські інтереси, очевидно, влада вже сьогодні повинна зрозуміти, що вона має ставати суб'єктною, і її сприймати будуть як всередині країни, так і назовні лише за одної обставини, коли головнокомандувач матиме ким управляти. Верховний головнокомандувач. І коли ми з вами говоримо, знаєте, розмірковуємо про війну. Війна почалась в 14-му році. Загроза повномасштабної війни і наступу з 14-го року ні разу, ні на хвилину не зникала нікуди. Сьогодні ж Путін намагається показово виступити перед НАТО і Сполученими Штатами задля власних дивідендів, кажуть експерти і переконують. У будь-якому випадку Україна може бути театром бойових дій, де воюватимуть не за Україну, а між собою – НАТО і Росія. Щоправда, водночас кажуть, що до цього точно не дійде. Зараз ми вже бачимо, що нормандського формату немає. Є трансатлантичний формат, який складається з двох країн – Росія і Сполучені Штати Америки. З дорадчим голосом там виступають Франція, Німеччина, Велика Британія, Італія. А Україна буде отримувати інформацію після прийняття рішень. Це не те, що є, це факт. Це вже написана історія. Ми зайшли за ту межу, з якої ми вже не можемо впливати на ці процеси, в тому числі ситуації на Донбасі і пропозиції щодо вирішення питання по Донбасу. Я ще раз наголошую, це питання протистояння великих сил Російської Федерації, НАТО, Сполучені Штати Америки. Але, на жаль, ми опинилися якраз на тій території, в тому місці, що буде театром воєнних дій, не дай Бог. Тому ми зараз маємо тільки молитися. В нас уже від нас уже не чекають дій. Наші меседжі дипломатичні, тим паче, оскільки вони оформлені не дипломатично, не відповідно дипломатичного протоколу, не сприймають, і ми маємо це сприйняти. Чи йти нам зараз звільняти Донбас своїми силами, нашими збройними силами, нашими людьми? Думаю, що це такі заяви передчасні і вони не виправдані. Не виправдані також і той формат, коли кажуть, або переможемо Росію. Ну, для людей, які думають, ну, в здоровому глузді, зрозуміло, що це буде, м'яко кажучи, дуже складно. Або ми загинемо, і України не стане. Так що ми хочемо поставити на кон існування України? Я повністю це заперечую. Давайте все-таки те, що ми зафіксували, і що світ підтримує дипломатичний шлях, іти ним. Але, на жаль, у нас немає кому йти дипломатичним шляхом. Ще одна важлива тема програми – оголошення підозри 5-му президенту України у державній зраді. Суспільство загалом та й експерти у нашій студії цю новину сприйняли по-різному.
захист Порошенка і його однопартійців в один голос заявляють, справа сфабрикована, конкретних доказів слідство так і не надало. І якщо Зеленський сьогодні в такий момент хоче зводити політичні порахунки, то це, напевно, не емоції. Я не знаю, чи це підігрування Кремлю, і чи це таке замовлювання перед Путіним нових аргументів про ту зустріч, яку так хоче отримати Зеленський. Але я точно знаю, що це шкідливі речі для нашої країни. Бо про що йде мова? Знаєте, люди чомусь зараз сприймають, втік Порошенко чи не втік Порошенко. Ну, друзі, це він уже другий раз за останній рік переживає підозру і запрошення до суду. І він минулого разу продемонстрував так само, як і цього разу, що нікуди з країни тікати не буде. І ніхто Порошенка з України не зможе вигнати, тому що це країна кожного українця, в тому числі і Порошенка. І коли Порошенко повернеться, ах, нехай не буде жодного сумніву в тому, що в січні він буде в Україні. Тоді ті злі язики, які розказували, що зустріч з патріархом Варфоломієм і участь в безкопековому форумі у Польщі – це втеча, я думаю, що вони тоді закусять свої злі язики. А про що насправді йде мова? Бо люди дуже часто за формою не хочуть побачити зміст. Мова йде про енергетичну безпеку України. Бо в 2014 році, що зараз закидають, хоча це смішно читати в підозрі, я думаю, що адвокат Голован ще про це скаже, не встановлені особи, не встановлений час. Ну, це юридичний навіть не треш, не невігластво. Я навіть не знаю, як це можна охарактеризувати. Підозру може прочитати будь-яка людина для того, щоб зрозуміти, що це повна нісенітниця. Взагалі не треба бути юристом. Оці всі фрази про невстановлених осіб, невстановлений спосіб і невстановлений час. Я не думаю, що це наслідок некомпетентності. Ми маємо прямі свідчення таких людей, як той же Андрій Богдан, який дуже добре знає президента Зеленського. Ми знаємо, маємо свідчення прямі бізнесмена Кудяри, який зараз утримується в тюрмі, і якого примушують звести наклик на п'ятого президента Порошенка. Тобто це прямі свідчення про те, що президент Зеленський особисто керує цими політичними переслідуваннями. А те, що такої якості підозра, це просто свідчить про те, що люди, яких примусили її писати, вони таким чином намагаються суспільству повідомити, що вони це роблять не добровільно, а з примусу. Але ви повинні розуміти, що це все не жарти, це серйозна штука, тому що ну, настільки погані справи, судячи з усього влади, вони вирішили позбавитися опонента головного політичного за будь-яку ціну, вже не дивлячись на те, що це абсолютно ганьбить Україну в очах цивілізованого світу. Як я ще раз скажу, що тут абсолютно ну, жодних там доказів чи спісів про наявність навіть події злочину в тому тексті немає. І є такий важливий момент, що таке враження, що ці люди, які цим займаються, вони ну, їх не було в Україні в 14-15 роках. Оскільки питання про постачання вугілля з тимчасово на підконтрольних територій, те, що вони добувалися на українських шахтах, тоді ще не повністю захоплених бойовиками. Ця історія була загальновідома, її ніхто не приховував. Ну, ці факти знали всі, в усякому разі, ті, хто, скажімо так, перебував і був залучений до цих процесів захисту інтересів України. А ось ці люди, які тепер є нашою владою, вони якраз в той час займалися іншими справами, і тому саме вони думають, що це щось таке, якась новина, яка може когось вразити. А як ви відреагували на оголошення про підозру Петру Порошенку? Пишіть свої думки у коментарях, бо частина наших експертів зійшлися на тому, що таким чином Зеленський вистрілив собі у ногу. Президент України допускає точно політичну помилку, що він це зараз робить. Точно. Треба було або до, або після. Ну, не точно не зараз. В такій ситуації, в якій ти хотів доказати, в тебе було 2 роки до того. А якщо ти хочеш розібратися, перейди цю тяжку фазу зараз міжнародно навколо України і тоді розбирайся з тим, хто тобі не подобається. Я маю тільки 2 припущення. Чому Зеленський це зробив? Припущення номер 1, що його до цього штовхнуло оточення, яке грає на розкол України, фамілії всі знають, або Зеленський справді переконаний,
що в такий спосіб він собі виховає доброго спаринг-партнера на президентські вибори 2024 року, в якого він виграє. Я просто не маю інших. Третього припущення в мене просто нема. Очевидно, якщо Порошенку вдасться сьогодні вийти з цієї історії, скажімо, незвинуваченим, да? Або незасудженим, правильно сказати, він не стає зручним для Зеленського. Бо ми ж з вами бачимо, що таке три роки президентства Зеленського щодо Порошенка. Це страх і бажання помсти. Він його чогось боїть. Чого боїться, я не знаю. Щось у них там сталося, очевидно. І він весь час хоче помсти. А юристи, криміналі, хто до кримінальних справ знає, що це таке, розуміє, що помста в кінцевому підсумку призводить до чого? До великих різноманітних помилок, які Зеленський починає робити. Але ж я ще й політтехнолог. То я вам хочу сказати, що в Верховну Раду внесено закон про повернення змішаної системи. Мажоритарка, так звана. Да. За майбутнє сателіти слуг народу, бо самим слугам народу не з руки якось давати, а хто таке за майбутнє, да? Їм можна, їм все спишеться. Так от вносять, Арахамія каже, що 300 є. А голосів. Що їм це дасть? Що дасть це владі? Зараз я скажу, що дасть. Так от, очевидно, хтось там своїм великим, на перший погляд, але насправді невеликим розумом, цією підозрою розпочинає, очевидно, чи дострокову якусь парламентську кампанію. Ну, все підготовлено. Там проголосують мажоритарку. Вони розраховують, зараз таким чином Порошенка намагаються якби збити з поля. Ну, прив'язують, рік же ж вони прив'язують. Нашого Медведчук треба був Зеленському. Да 100 літ він йому не треба був. Він хотів одного. Чи ті, хто йому там радить, що хотіли одного. Прив'язати Порошенка до Медведчука, бо весною ж ледь не однопартійці Медведчука плескали, що проти того ввели санкції. Всі ж промовчали, сказали, отлічно, но треба було прив'язати. І рік прив'язували. І от зараз завершення цього процесу, оголошення в державній зраді. Що там по економічним є до Порошенка претензії? Пожалуйста, суд, відкривайте кримінал, засуджуйте, умовне давайте, реальний срок, да, хай буде. Але в державній зраді людину, яка була головнокомандуючим, людину, яка зупинила цей наступ, пробачте мені, зупинила цей наступ, була на посаді, коли росіяни перестали наступати, відвоювали якусь частину території, і ми сьогодні маємо хорошу, погане, але те становище, яке було зафіксовано за Порошенка. І якби ми, політики, не відносились би до Порошенка, люди ж то оцінюють. Ну, щоб ми з вами не говорили, люди ж то саме так оцінюють. Тому сьогодні звинувачення в державній зраді, очевидно, є постріл в ногу. Владі, я маю на увазі. Таким чином вони вважають, що вони зараз усувають конкурента і за допомогою засівання і мажоритарки сподіваються залишитись надалі. Як буде розгортатися далі ця справа, ми дізнаємося згодом. Адже Порошенко заявив, що невдовзі приїде в Україну і обов'язково про це говоритимуть. На цьому у мене все. Я прощаюся з вами рівно на тиждень. Не забудьте підписатися на всі наші соцмережі і бути там активними. Для нас це дуже важливо.